Втомилися чекати, поки дружина насмажить. Набридло миритися з байдужістю до ваших кулінарних вподобань, коли між вами та вашою бабусею не менше 300 кілометрів, а рідна мати наголошує, що у неї на це немає часу, а сестра? А у сестри кожний млинець грудками. Бажання мати недосяжне лише росте. Пристрасті розпалюються, бо вже зовсім скоро в усіх куточках твоєї країни масляна. Чоловіки, прийшла пора взяти і цю справу в свої руки. Сьогодні виготовимо млинці! Яйця! Молоко! Цукор! Сіль! Тепер ми це все перемішаємо! Досить! Масло! Тупись! Настав час його спробувати! Макутла! Смажимо! Смачного!